Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Освіта і мовне питання. Як ці поняття узгоджуються сьогодні, ми будемо говорити з Павлом Полянським, директором Центру освітнього моніторингу. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, закон про мови активно набуває чинності і регіонального аспекту. Хотілося б зрозуміти, що змінюється в освіті і чи змінюється взагалі в зв'язку з мовним законом? Мабуть, для того, щоб зрозуміти, що маємо справу, варто сказати, що за визнанням всіх без винятку, тих, до кого ми якби прагнемо, країн Європейського Союзу і Верховного комісара в справах ОБСЄ, в справах національних меншин Кнута Валебека, може, я не точно перекладу з англійської, українська освіта є безпрецедентною навіть для країн Європейського Союзу. Ми не так часто можемо похвалитися самі собою, що десь ми попереду всіх країн. Україна єдина в світі держава, де кожен громадянин, кожна дитина має право здобути повну загальну середню освіту рідною мовою. Такого немає ніде в світі, і Україна давно була зразком для наслідування у плані задоволення освітніх потреб національних меншин для всіх без винятку країн світу. Те, що трапилося 3 липня... Тобто проблем, власне, з мовою, навчатися мовою такою, якою бажає та чи інша частина населення, не було? Власне, ні, за деякими винятками. Проблема завжди якісна освіта. Не відсутність шкіл як таких, а наявність якісних шкіл, добре підготовлених і добре оплачуваних вчителів. От тут є ключова проблема. В освіті достатньо багато є проблем. Але вони інші, вони не ті. І те, що 3 липня за 33 секунди було ухвалено закон. Я розумію, що освіта тут, мабуть, була заручником загального контексту закону. Там одна стаття 20 присвячена освіті. Ну, в той момент, власне, освіту якраз і не думали, так, як це і вона буде. Або нічого не змінює, або якщо в такий же спосіб, як приймався закон, хто бачив, той знає, буде втілюватися в системі освіти, то лишень шкоди завдасться. От ви сказали, що поки що було безпрецедентно і були рівні права на доступ до навчання рідною мовою. Що тепер може змінитися? Які, скажімо, можуть відбуватися в цьому аспекті зміни, які навіть можуть привести до конфліктів на тій чи іншій громаді? Власне, це можливо? От якщо взяти, власне, той текст, який є, то я найперше скажу, що якби в державі завжди імперативно діяли норми права, то я б сказав би, що цей закон і ця, зокрема, 20 стаття зовсім не впливає на жоден загальноосвітній навчальний заклад в Україні. Чому? Певно, дуже квапилися. Там вжито терміни, яких взагалі в Україні не вживають. Наприклад, середній загальний навчальний заклад. Що таке середній чи за якістю? В Україні немає закладів з такою назвою. Є загальноосвітні навчальні заклади. Що в цій статті? До чого це може призвести? Я зараз спілкуюся з колегами, які працюють в школі, директорами, управлінці в областях. У них є велике сподівання, що до цього не дійде. Найперше, завжди в Україні мову навчання для своїх дітей визначали батьки і тільки батьки. Бо якби це було не так, то тоді треба було б дати відповідь на декілька простих запитань. Звідки тоді до 3 липня в Україні з'явилися понад 1200 шкіл з російської мови навчання, 85 з угорської і інші. Це ж з'явилось не внаслідок 3 липня, це було завжди. В Україні з 2001 по 2009 рік було надруковано накладом 22 мільйони 300 тисяч підручників мовами національних меншин. А що, власне, от може бути тепер? Загальна ситуація зрозуміла. Звісно, хтось з батьків, з дітей не міг за ближнім розташуванням віддати дитину до школи чи з української, чи з кримсько-татарської, чи з російської, чи з румунської мови. Це питання територіальності. У цьому законі сказано, що тепер при вступі до навчального закладу обов'язково батьки мають право і зобов'язані писати заяву, якою мовою навчатимуться їх діти. Що тут нового? Зовсім нічого. Так було завжди. І оця мережа, яку я ілюстрував, вона тому підтверджує. Наступне. Там є декілька дуже небезпечних речей, які, як я розумію, від нефаховості тих людей, котрі були причетні. Наприклад, там сказано, що місцеві ради уповноважені встановлювати кількість уроків навчальних годин
впродовж яких у цьому конкретному регіоні чи навчальному закладу вивчатиметься регіональна мова. Це повинно насторожити всіх, тому що складання розкладів, складання навчальних планів – дуже специфічна річ. І я вже мав нагоду казати, дуже остерігаюся того, щоб депутати в нас уже розклади уроків складали. Наступне. Є цікава річ, яка ставить в неоднакове правове поле навчальні заклади. Сказано, що якщо дитина вступає до навчального закладу державної чи комунальної форми власності, то батьки пишуть заяву, якою мовою хоче дитина навчатись. Знову ж таки, кажу повторно, це холостий постріл. Але щодо приватних навчальних закладів, то там таке право не надається. Там сказано, що мову навчання у приватних встановлює засновник. Тобто там заяви пиши, не пиши, будеш навчатись тою, якою тобі скажуть. Тобто практично, якщо там немає тієї мови або фахівців, які знають цю мову, дитина втрачає можливість вступити до того чи іншого вишу. Третя загрозлива, а вона є серйозною для кожної людини, яка зараз дивиться наш ефір. Там сказано, що у навчальних закладах можуть створюватись малокомплектні групи і класи з навчанням іншими мовами. От оця малокомплектність і класи з малою наповненістю є дамокловим мечем, котрий найсерйозніше нависає над українською освітою. Що це означає? Це означає, що вартість послуг зростає в геометричній прогресії. У нас сьогодні є області, де школи з наповненістю близько 200 учнів складають 65-85%. У нас сьогодні, при тому, що уряд затвердив норматив середньої вартості утримання учня ледь трішки більше 6 тисяч, у нас є школи і класи, де вартість навчання і виховання учня становить 20 тисяч гривень на рік. І коли у пояснювальній записці пишуть, що це не потребує додаткових коштів з бюджету, ну це щонайменше лукавство або нефаховість. Ні, це кожна людина буде додатково платити. Передумов для того немає. І ще є одна річ. Сказано, що впродовж навіть навчального року, так прописано, може мали на увазі інше, але в них так вийшло. Людина може практично безкінечно змінювати свої мовні уподобання і вимагати, щоб її тепер почали навчати іншою мовою. Колеги кажуть, що якщо впроваджувати так цей закон, як він прийнятий, це породить хаос у в цілому достатньо усталеній системі освіти. Тобто або викладач не сподобався, або мова не сподобалася, або інше, і можна змінювати. Якість навчання при цьому, напевно, втрачається. Напевно, що так. Там дуже багато еклектики і дуже багато плутанини. І та мережа, котра вона розвивається, вона може бути порушена. Найпростіше порушити. Освіта, вона рятується інколи тим, що вона є консервативною. Це тобто часто стандарти є вада освіти, але інколи її переваги. Я, власне, дуже реально ставлюсь до ситуації. Я не впадаю в розпач. Я впродовж свого освітянського життя, я все життя працюю в освіті. Я ще не таке переживав. І колеги також. Зважаючи на ті реформи, які останнім часом в освіті відбувалися. Не останнім часом. Сьогодні ще раз кажу, в освіті достатньо багато проблем. Це заробітна платня вчителів, це відсутність якісних будівель, це недостатність умов для того, щоб навчались дітки, котрі мають проблеми з руховим апаратом. У нас тільки в кожній 10-й школі є спортзал. Але якщо раніше ці проблеми були десь, мали аспект, скажімо, більш організаційно-методологічного значення і, напевно, десь забезпечення якісної і доступу освіти, то тепер ще й запроваджується і за національною ознакою. Тобто етнічний акцент робиться, виводиться на цей план. Власне, продовжуючи нашу розмову, я хотіла б залучити наших глядачів до студії. Якщо депутати не думали, ухвалюючи закон про аспект освіти і мови, то глядачі над цим замислюються. Давайте послухаємо запитання, яке було адресоване саме до цієї теми. Будь ласка. Алло, доброго дня. Телефоную до вас з Буковини. Цікаве таке питання, ваша думка. Якщо у нас у селі є дві мови, які відмінні від української, на які спілкується значна частина людей, то що, тепер треба буде будувати дві школи для того, щоб діти могли навчатися? Чи, можливо, в одній школі, яка є, запровадити предмети, викладання предметів на цих двох мовах?
Дякую за відповідь. Тобто тепер на рівні громади десь відбувається певний конфлікт. Одні захочуть однією мовою навчатися, інші – другою. От, власне, як узгоджуються ці на, для невеликої громади? Це вже також проблемою стає. Ну, власне, наш глядач має рацію. І ось уже воно, як кажуть, перші паростки цього. Хочу звернути увагу, що в Україні навчальні заклади формувалися дотепер не за ознакою крові, не за етнічною ознакою, а за ознакою подобання мови навчання. Як бути в цьому конкретному селі? Або орієнтир на якість навчання. Безперечно. Ну, ось тепер люди прийняли закон, ухвалили. І тепер все це скинуто, відповідальність, на плечі місцевих громад. Тому що школи утримуються з місцевих бюджетів. І варіантів тут можуть бути два. І обидва, як на мене, є украй поганими. А саме, або справді зводити нову школу, питання грошей, за чиї гроші. Або друге, робити так звану білінгвальну школу, що є теж дуже поганим. Коли в одному освітньому середовищі будуть перемішуватись класи, і одні люди будуть спілкуватися умовно чи угорською, українською, чи російською і румунською. Кажуть, це полікультурність. Це не полікультурність, про це скаже будь-хто з педагогів. Тому що насправді виходить суміщення. Друге, як підручниками забезпечувати. 8 учнів отримають підручники однією мовою, інші. Маса є проблем, і коли закон ухвалювався, це видно з тексту того, котрий стосується освіти, це великий, я дуже коректний зараз, дуже великий непрофесіоналізм, поквап, і напевно, що політичні стимули переважали раціональність. Власне, вже можна сказати, що закон почав діяти ще до того, як розпочався навчальний процес зійде. Тобто, наскільки зараз вже відчутний вплив і чого можна очікувати з початку нового фінансового року? Тобто, буде збільшення, яким чином, чи закладається це на це гроші в бюджеті, і як фінансова частина дійсно доповнить уже те, що ми маємо на сьогодні, принаймні? Дотепер непомітно, можливо, це передвиборча кампанія має вплив, дотепер непомітно великого завзяття. Такого бездумного втілення цього закону. Саме в освіті маєте? Саме в освіті, безперечно. Як буде далі, сказати важко, і тому що ще передчасно аналізувати проєкт бюджету, але ж, повертаюсь до самого закону, в пояснювальній записці сказано, що він не потребуватиме додаткового фінансування. Вочевидь, у бюджеті ці кошти і не будуть передбачені. І третє, найважливіше – школи фінансуються місцевими громадами. Місцевими громадами. Це треба навчати вчителів, це треба впроваджувати інші ставки, це треба приймати, це треба великі гроші, щоб цю забаганку задовольнити. І це ще раз кажу при тому, що школи, котрі вже існують, у нас же взагалі на сьогодні немає проблеми відсутності приміщень шкіл, у нас є проблема їх незадіяності і їх незаповненості, і будувати нові заклади. Сьогодні, щоб збудувати будівлю сучасної школи, це близько 40-45 мільйонів гривень. Хто буде? Платники податків. Кожна і кожен з нас. Тому що, так захотілося комусь. Для місцевих бюджетів практично непідйомні суми. Це фантастичні суми, абсолютно. Якщо говорити, ми вже згадали тему підручників, власне, уже перед новим навчальним роком надруковано було підручників, і акцент робився саме на друкування підручників російською мовою. З чим от такий акцент, в принципі, повинен мати якесь пояснення? Тобто їх не вистачало, чи уже розрахунок вівся на те, що будуть запроваджено навчання російською мовою? Я думаю, знову ж таки, взагалі в цьому ділі, на мене, і не тільки на мою думку, дуже багато політики зовсім немає освіти. Якісь політичні мотиви, і мені здається, це мало би в першу чергу зачіпати представників інших, окрім російської, національних меншин. Тому що коли на початку дуже було багато слів, що це дбають про гагаузьку мову, про польську, про румунську, про угорську, про болгарську і інші, тепер уже навіть розмов про це не йде. Уже як ото їжачок скинув голки, вже все стало очевидно, що насправді мова йде саме про ось таку діяльність. Особливо після того, як кримсько-татарська стала в Криму другою регіональною мовою, напевно, все-таки російська і українська тотожні мови схожі. Безперечно, маємо також пам'ятати, що кримсько-татарська, згідно українського законодавства, не є мовою національних меншин в Україні. Вона, так само як українська, є титульною
на території Криму. І те, що надрукували російською мовою, ну це просто підтверджує справжній такий задум. Але це ж надрукували не за абстрактні якісь кошти. Це кожній людині, кожному платнику податків залізли до кишені, взяли ці гроші. Я навіть нещодавно почув, ну от я не хочу переходити і ніколи собі не дозволю на персоналі, я почув таке, що от до цього року завжди, наприклад, до Севастополя чи до Криму завозили підручники насильно українською мовою, хоч вони замовляли російською. Ну, якщо сміх – це позитивна емоція, то в мене такі заяви людини, котра приставлена сьогодні до освіти в Україні, викликають ось таку позитивну емоцію. Бо тоді хочеться запитати, але ж сьогодні в тій же установі працюють люди, які працювали 5-6 років тому. Чому ж вони до цього часу працюють, якщо вони так неправильно розвозили наклади? Це є передвиборчі елементи, так само, як роздача зараз всіляких комп'ютерів і інше. Це не освіта, це політиканство. І я ще скажу одну річ, я її вже казав, але я до того висновку дійшов. Сьогодні, замість того, щоб привносити політику в освіту, ліпше би все-таки політикам зайнятися підвищенням власного освітнього рівня. От шкоди від цього не було б нікому. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Павло Полянський, директор Центру освітнього моніторингу. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським. Не забувайте телефонувати за телефоном у Києві 044-255-2398 і залишати свої запитання до гостей програми «Власний погляд». Дивіться парламентський телеканал «Рада», якщо хочете більше знати про політику та ситуацію в державі, адже ми робимо політику зрозумілою.